Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Поки батьки на роботі, діти без нагляду, а на вулиці може статись усе, що завгодно, від зламаних гойдалок до безхатченків собак. Сьогодні дізнаємося, що робити, якщо ваша дитина травмувалася. До нашої студії ми запросили лікаря Івана Колісника, дитячий лікар-травматолог, ортопед. Тож, пане Іване, ви знаєте, скільки дітей потрапляють до вашого відділення кожного дня, і ми знаємо, що вони потрапляють як зранку, так і пізньої ночі. Отож, якою є статистика на сьогодні, і чи змінилася вона з початком навчального року? Добрий день. Ну, за год у нас в середньому десь 20-22 тисячі обращень дітей травмірованих. С началом учебного года несколько возросла обращаемость, потому что на каникулах дети разъезжаются по бабушкам, дедушкам, сейчас все-таки они концентрируются в городе, и травматизм возрастает. Плюс дети ходят в школу по дороге, из школы домой происходят всякие случаи травматизма. Так що травматизм більше. Так, з чим пов'язані травми найбільше якраз такого періоду і як вони потім змінюються? Звичайно, ми не говоримо зараз про ожеледицю, про гололід, коли справді взимку можуть бути травми іншого характеру, то наразі, на сьогодні, це травми пов'язані з ушкодженнями. Так? Люди, ну, діти можуть травмуватися, біжачи додому, так? Чи можуть десь на майданчику травмуватися або навіть зустріти невідомих для них тварин і теж потрапляють до пункту травматології. Тож, з чим найбільше зараз пов'язані травми? Совершенно вірно. На першому місці все одно все-таки виступає більш легка травма – це ушиби, ссадини, синяки всякі різні. Потім у нас по кількості обращаємості виходять переломи, різні локалізації, різні тяжкості. Ну і на третьому місці все-таки рани. Угу. Так, тобто укуси – це теж до вас, якщо вкусив невідомий, ну, павук, чи павук може бути, чи комаха якась, чи, можливо, кіт або собака, також звертаються до вас. Укуси, да, це одна з різновидностей ран, тому всі діти з такої травми звертаються до нас. За год десь порядка 550-600 обращений дітей, які отримали травму від млекопитаючих животних. Це кошки, собаки, ёжики, білочки в парках. Некоторі діти при такій травмі нуждаються в профілактиці бешенства. Це обов'язково. Ну, ми про це поговоримо більш детально, так, а зараз давайте розберемо ті ситуації, які не повинні повторюватися. Тобто, якщо ваша дитина втрапила в халепу, то ви можете передбачити ймовірність погано залікованих травм, так, і, можливо, в той самий час батьки або діти неправильно себе поводили. Отож, що треба робити з самого початку, аби ускладнень було менше? Ну, прежде всего, родителям надо успокоиться. А вони завжди нервуються. Звичайно, ну, конечно, ну, звичайно всі хвилюються. Коли травмувався ребенок, це завжди стрес для ребенка. Це огромніший стрес для родственників, бабушки, дедушки, мами, папи. Поэтому первое, родители должны взять себя в руки и успокоиться. Успокоить ребенка, чтобы он меньше переживал, потому что ему и так больно, он страдает. Если у ребенка произошел перелом, и вы видите, что конечность деформирована, ни в коем случае не стараться самостоятельно убрать эту деформацию. Лучше поврежденный сегмент приложить к нему какую-нибудь шинку импровизированную, может, там, кусочек картонка, линейку, и аккуратно прибинтовать. И затем обратиться к нам в областную детскую больницу на травмпункт, где мы окажем высокоспециализированную помощь. Обласна дитяча, вона і розрахована для того, щоб зранку і аж до пізні, да, цілодобово, так? У вас є чергування, у вас постійно є фахівці, це спеціалізовані працівники, які можуть оцінити стан тяжкості кожної дитини, яка поступає у відділення, і можуть розформувати, так? Як відбувається надання першої медичної допомоги, чи одразу у пункті всім можуть допомогти, чи, можливо, ви розформовуєте дітей за необхідності до інших лікарень? Нет, у нас происходит полный цикл оказания помощи. У нас есть все смежные специалисты. Это и доктора-хирурги, и доктора-нейрохирурги, травматологи, к которым я отношусь. Так. Поэтому весь спектр травмы и всю помощь в полном объеме дети получают в нашей клинике.
Якщо, наприклад, ушкоджено око, чи, наприклад, щось потрапило до носа, чи, можливо, там, ну, все, що завгодно може бути, і зараз ми розглядаємо будь-які варіанти, то це ж треба відправляти. У нас є дежурний дитячий лор-врач, який займається травмами, поврежденням ротової полості, носа, уха. Ну, також до них також потрапляє достатня кількість дітей, так? З усієї області приїздять. З міста, з області. Із міста. Якщо немає при собі ні документів, наприклад, ні грошей, нічого, а просто людина потрапила в таку неприємну ситуацію, що треба одразу викликати швидку, чи ви вимагаєте, щоб якийсь документ був? Чи це не обов'язково? Документ не обов'язково. Помощь оказується в будь-якому випадку, тому що це неотложна ситуація, а від цього залежить здоров'я наших дітей. Так, якщо, наприклад, ви вже бачите, що з дитиною біда і одразу викликали швидку, то якими повинні бути ваші дії ще до того, як приїздить карета швидкої допомоги? Ну, успокоїти дитину, ще раз повторюсь, якщо це перелом, імобілізувати по можливості, якщо у дитини рана, якщо є можливість обробити перекисю і наложити асептичну пов'язку, просто підійде банальний бінт, можна сложити в виде салфетки, приложити на рану і примотати бінтиком. Якщо у дитини є кровотечення, ну, в подавляючому більшості випадків достатньо наложити тугу давлячу пов'язку, щоб кровотечення зупинилося. Якщо не допомагає, там вже йде жгут, або ремінь можна в виде жгута сложити, використовувати. А чи з якими випадками вам доводиться зіштовхуватись, коли ви бачите, що зробили щось не так? Батьки чи, можливо, люди, які були поруч? Можливо, вони намагалися самостійно виправити ситуацію, чи щось дістати там з ока, я не знаю. Ну, це треба робити, чи нехай краще фахівці цим займаються? Ні. Этим должны заниматься специалисты, но, как правило, родители переживают, они сами не пытаются оказать помощь, что-то исправить. В основном все-таки доставляют все ж к нам, и мы оказываем уже специализированную помощь. Має значення час, от за який проміжок часу доправили дитину? Конечно, чем быстрее ребенок поступает к нам в больницу, тем быстрее оказывается и более качественная помощь. Меньше осложнений. Особенно это касается, если есть раневые повреждения, потому что чем больше промежуток времени от момента травматизма до момента, когда мы окажем помощь, тем больше вероятность осложнений, в том числе воспалительного характера, нагноения ран. Це швидка допомога, так, ви одразу допомогли і вже даєте рекомендації, куди далі потрібно направити дитину. Чи цей механізм відпрацьовано і чи ось ті рекомендації одразу поступають вже у відділок і чи одразу може дитина туди потрапити? Діти з тяжкої травми, які потребують постійного врачебного наблюдення, вони госпіталізуються до нас в клініку і знаходяться на стаціонарному лікуванні в лікарні. Діти, які більш легка травма, можуть лікуватися амбулаторно, ми оказуємо повний об'єм допомоги, даємо рекомендації, і вони уходять під наблюдення сімейних врачів або хірургів поліклініки. Якщо вдруг якісь складності на місці в поліклініки, то такі діти повторно до нас звертаються, ми... А, можна і повторно, так, отримати допомогу. Що я маю на увазі? Тобто, ми производимо перев'язки і робимо контрольні знімки. Тобто, повний цикл лічення на нашій базі проводиться. Пане Іване, чи достатньо фахівців? Чи доводиться тримати чергу? Тому що діти потрапляють усі з проблемами. Особливо, якщо це вечір, наприклад, чи ніч, коли вже нестерпно, боляче, і кожній дитині потрібно одразу отримати допомогу. Бувають у нас очереди, особливо проміжуток десь з 6 вечора до 8, коли батьки всі приходять. Ходят домой, и бачат, видя, что дети травмировались, ну и практически одномоментно все начинают ехать к нам в клинику. І, звичайно, доводиться трошки почекати. 20-30 минут. Кому треба в першу чергу надати? Однозначно, коли поступає велике кількість одновременно дітей, відбувається медицинська сортировка. Першочергово оказується допомога дітям, у яких більш тяжка травма. Але діти з більш легкою травмою немножко чекають. Їм теж оказується допомога в повному об'ємі. Так, звичайно. Тобто є ще, і окрім фахівців, лікарів, є ще і медичний персонал, який може відібрати, подивитися, відсортувати дітей. І медсестри сортирують, і врач виходить, сортирують. Тобто все відбувається одразу. Все йде під контролем медицинського персоналу. Так, ви вже багато років з цим зіштовхуєтесь і вже бачите, як потрібно працювати. З приводу оснащення і з приводу усього необхідного, чи все є у відділенні, чи, можливо, хотілося б, щоб було трошки більше? І саме чого? В принципі, достатньо забезпечення, є все необхідне. Звісно, хотілося б, щоб були деякі більш сучасні матеріали, але не більш дорогостоючі, бюджет не завжди це може витримати.
Але із того, що є, можна надати. Із того, що є в наличии, всього достатньо для оказання в повній допомоги. В повному об'ємі допомоги. Рентген, знаєте, це, мабуть, так, той апарат, який потрібно, щоб був обов'язково. І з будь-якою травмою, якщо дитина приїздить, то треба подивитися, що ж там насправді, чи є перелом, наприклад, чи його немає. А ось він в якому стані, чи він сучасний, чи надсучасний, чи хотілося б поліпшити якість рентгену. Самого рентген-апарат у нас на даний момент стоїть пленочний, но в перспективі у нас буде цифровий. Тобто сподіваємось, так? Да. А ви бачите, що там на цьому апараті? Чи доводиться в складних випадках перенаправляти на інший апарат, щоб було видніше? Ні, достатньо. Качество достатньо. Так, пане Іване, давайте повернемось тепер до питання укусів тих тварин, яких ми знаємо, і, можливо, тих безхатченків, яких ми можемо бачити вперше. І якщо дитину вкусила така собака, наприклад, або кішка, чи, можливо, білка, так, на вулиці ми можемо зустріти зараз багато різних тварин. Так, і можемо від них постраждати, то які ваші рекомендації будуть, аби пройшло все добре? Первоочередно это обратиться к нам в клинику за помощью. После укуса уже так? После укуса, сразу. Да. Если животное, которое травмировало ребенка, известно, либо вы хотя бы знаете, где оно может обитать, то в этой ситуации профилактика бешенства ребенку не показана. За животным устанавливается карантинное наблюдение в течение 10 дней. Если в этот период животное не заболело и не погибло, то на момент нанесения травмы заразить бешенством ребенка животное не могло. Если животное погибает или пропадает, соответственно, в полной мере начинается оказание антирабической помощи. Вводится и вакцина, и по показаниям иммуноглобулин антирабический. Если животное абсолютно неизвестное, вы его никогда не видели и вряд ли увидите, то тогда помощь антирабическая оказывается сразу же. Угу. Ну, треба, звичайно, розуміти, що такі... необхідність оказання антирабічної допомоги, це вже повинен робити спеціаліст. Цим займаємося ми. Так, а якщо це домашня тварина, таке теж часто буває, коли вкусила. І, ну, батьки, звичайно, знають, що це за тварина, як вона себе поводить. Чи ви рекомендуєте звертатися і в цьому випадку до лікаря? В будь-якому випадку треба звертатися, тому що рану треба правильно обробити, треба рану правильно помити, щоб вона не нагноїлась, не воспалилась. Некоторые родственники в порыве эмоциональном убивают животных сразу, соответственно, мы не можем произвести наблюдение, тогда производится еще профилактика бешенства. Таке ж часто буває, так? Ну, до 10-15 случаев вот таких бывает. А скажіть, пане Іване, якщо це коти, наприклад, і часто ми не звертаємо увагу на ті подряпини, які можуть зробити ці тварини, особливо, якщо це ваша тварина, які рекомендації будуть з правильної обробки такої рани? Первоначально рану надо промыть с хозяйственным мылом и водой, затем промыть перекисью и обработать либо раствором йода, только его надо разбавить со спиртом, чтобы не сделать ожог, или раствор бетадин. Ви так само робите таку профілактику у себе у відділенні, так? І якщо цього не зробити, що може бути? І чи бували такі найгірші випадки, з якими вам доводилося зіштовхуватися, от коли, наприклад, є подряпини від домашніх тварин, чи укуси, наприклад, від собак, як страждають тоді діти і чим це може закінчитись в найгіршому випадку? Ну, це нагноєння, воспаління рани. Вот, может быть, обсидирование, тогда приходится в последующем уже делать разрез, вскрывать абсцесс, дренировать, вымывать гной. Тобто до такого краще не доводити, звичайно, і дивитися, що ж буде з вашою дитиною одразу, так, зробити все правильно, вірно, аби не було потім якихось ускладнень, так? Якщо сталася травма, краще обратитися к нам. Так, звичайно. Лікарі можуть все зробити для того, щоб, щоб нормальний стан здоров'я був у вашої дитини. З приводу тих фахівців, які зараз працюють. От наразі скільки є у відділенні? Чи потрібно, щоб їх було більше, особливо в такі от години пік, як ви кажете, так, з 6 до 8, на ваш погляд? Ну, у нас 6 врачебних ставок, вони повністю зайняті спеціалістами. Ми справляємося. Так, поки все добре, так? Якого віку діти переважно потрапляють до відділення і чи є ось таке сортування, так би мовити? Ну, тобто, чи можете ви, наприклад, найменших в одне відділення відправляти, а там старших чи середнього віку в інших, дитячого середнього віку, звичайно? От новорождених до 18 років.
Всіх приймаєте. Так. Да. Ну що, тоді треба розуміти, що відділок працює для усіх абсолютно, працює цілодобово, і там, звичайно, вам будуть надавати якнайкращу медичну допомогу. Так, усе є необхідне для того, щоб рятувати здоров'я та життя кожного малюка, який потрапляє от зараз в цей період до вас. Так, в будь-який період времени, года, суток, ми завжди раді допомогти нашим дітям. Так, ну і ще, пане Іване, наостанок хочеться почути від вас рекомендації для дорослих, тому що дорослі, вони відповідальні за своїх дітей, мабуть, в будь-якому віці, але найбільше за маленькими дітьми, поки вони ще не стали дорослими. Ну, тож, що вони роблять не так? Садиковської групи, або до садика маленькі. Часто травмы происходят на детских площадках, потому что мамы иногда отвлекаются. Ребенок побежал, там либо под качелью попал, либо с горки свалился, чтобы были повнимательнее родители. Для деток, которые более старшего возраста, ну, все-таки необходимо производить дома разъяснительную работу, беседы, рассказывать, что переходишь дорогу, посмотри налево, перешел, посмотрел направо, потом переходишь, когда убедился, что нет автотранспорта. Не лазить по деревьям, не лазить по стройкам заброшенным, там, і прочим опасним об'єктам. Це, знаєте, така ситуація постійна і кожного року, і в усі часи, коли особливо хлопцям хочеться зазирнути у щось невідоме, хочеться побачити, що там. Зараз дівчатки теж достатньо активні. Дівчата зараз активні, да. Так, звичайно. Як хлопці, так і дівчат. Кого більше потрапляє? Та, в принципі, пополам. Однаково. Да. Ну, бачите, колись було хлопців більше, зараз вже і дівчата приєдналися. Тому... Зараз і дівчатки активні, теж активними видами спорту займаються, там на турніках займаються, падають, отримують травми. Ну, треба слідкувати. І тут ще хочеться і дітям сказати, попросити, щоб вони вчасно говорили батькам, що з ними сталося. Бо так часто буває, що діти замовчують, бояться, так, що їх... Діти іноді бояться, що їх будуть ругати. Так. Діти повинні розуміти, що батьки – це друзі, перші друзі в їх житті. Соответственно, якщо якась неприємність відбувалася, треба одразу батькам сказати. Звичайно. Я вам дуже дякую, пане Іване, що прийшли сьогодні до нашої студії. Така ось роз'яснювальна робота необхідна для усіх, для нас, і для дітей, і для дорослих, і для вихователів, для вчителів, для усіх абсолютно. Тому що кожного року це трапляється. І, на жаль, такі прикрі ситуації, коли важко впоратись, коли вже на все життя залишаються якісь травми. Хочеться, щоб цього не було. Тому слідкуємо уважно за нашими дітьми, слідкуємо за собою, аби бути уважним на майданчиках і уважними в повсякденному житті, аби травм у нашому житті було менше. Зустрінемось вже за декілька хвилин.